Это... Вот я. Раси Гемович. А? Полиция. Всім привіт, народ! Вітаю вас в себе на каналі і сьогодні хочу показати вам, як міняється четверть автомобіля, в даному випадку права задня, ну і плюс задня панель. Договоримося зразу, я не показую ніяких номерів, не розказую, чиї то автомобілі. Отож, поїхали. Так, як наступного разу, ви вже будете бачити її, скоріше за все, покрашеною. Тут знизу є усилитель поперечний. Ідеально було б врізати посередині усилителя. Так, далі у нас де? Тут є точки і тут є точки. Врізати посередині, тут, де виходить. Звідси зварка, зачищати, клеїти. Щось на подобу такого. Тут сховається. Знизу є отвори, ними в той усилитель запускаємо, щоб не ржавіло. Ну а зараз чвертка буде мінятися отак, разом з задньою панелью. Тут все висверлюється, тут перерізається, показ запасом, потім не треба там буде підрізатися. Арка піде по точках, та сторона, тут донизу буде перерізано. Тут пішов отак. Тут, де було перерізано, піде сюди, потім трошки зміщаємо в бік. Ви тут бачите, що сталося. І далі тут ріжемо лонжерон. Вона тут сильно затекла, була на дворі. Зараз спробуємо воду спустити. Зараз, коли воно відпаде, все виліється в гараж. Зараз буду відрізати. І хочу собі якийсь розмір лишити. Так, то буде на одній частині, то буде на другій. Якщо я зачіпаю сюди, я це потім включу відео і подивлюся, то до початку кронштейну виходить 54,6.
56,3. Зараз це буде один розмір. Мені вже не обов'язково його по-любому буде ставати все по зазорах. І двері, і кришка. Але про запас для себе замірюю. Тут через отвір він ховається під четвіркою. Там зачепив. І до болта. Давайте будемо до центру болта. 69,25. Ну, 69,3. Вже ось цілітель. Буду в гаражі на місці мірити. Просто щоб такої великої чвертки в гараж не брати. Кусок відріжу тут. Ну так, вже раз розсверлю. Підіпхаю там під дах. Ну і там стане на місце. Так що в більшості буде все по маяках. Ну, все по точках старих. Все, чвертка відпала. Так виглядає зараз. Все вже менш-більш зрозуміло, як буде далі йти робота, тільки ще не можу зрозуміти, що буде з усилителем. Отим. Як його потім всередині зварити? Доступу там немає ніякого. Тут зараз стоїть розтяжка. Двері до кінця прикрити не можу. Але навіть зараз видно, що... є зазор. То вже добре. Ну і що ж, давайте глянемо, що виходить. Давайте глянемо на зазор. Саме цікавіший зазор. Так, закривається. Зазор. Гарний, гарний, гарний. Кантик на місці. Гарний, гарний. І донизу гарний, але трошки менший. Чого менший? Тому що на другій стороні маєте. Гарний, гарний, гарний. І менший. Бачите, клинчиків нема, вставок нема. Все одним швом. Так, так, тут по точках і вгорі по точках. Потім дно перерізано. Тут було внахльост, потім лінію. Відмалював і вздовж вийшло ідеально. То так і тут по точках. Бачите, все зійшлося. Такий шов після зачистки кругом. Тут грубо зачищено зараз ще поправлю. Тепер можна шпаклювати. По дверях зазори ви вже бачили. Тепер зазори по бампері, по стопах. Такі зазори. Тут має бути кантик. Щоб його добре зробити, я клею так скотч, шпаклюю. Перетираю, потім скотч має легенько відірватися, отак. Маємо рівну лінію. Потім беру, клею знизу скотч, на тій стороні, легенько підшпакльовую тут. Перетираю там 100-кою, 120-кою, і віддираю. Маємо кант.
А вже потім без скотчу, дрібними нуждачками. Так тримаємо площину, так тримаємо площину. І має все вийти.